16 років в ефірі на Закарпатті звучить радіостанція «Закарпаття ФМ». Перший раз закарпатці почали рідну радіохвилю 26 грудня 2002 року. За 16 років змінилося багато, однак не змінюється підхід до радіослухачів. Дуже важко кожен рік придумати щось таке, на що реально слухаючи, що захоче слухач зробити середньостатистичний слухач нашої хвилі. Зазвичай це були якісь онлайн-ефіри, це були якісь вікторини, ми запрошували в гості дуже багато людей, але зараз ми розуміємо, що 21 століття, ми хочемо крокувати в ногу з прогресом, зараз великою популярністю користуються соціальні мережі, тому ми вирішили задіяти вперше. Так, глобальну соціальну мережу. Ми вирішили просто прописатися. 16 років – це ID-картка, це повноліття, потрібна прописка. Окрім ID-картки з пропискою і логотипом радіо «Закарпаття ФМ», переможець отримував і головний приз конкурсу – це шуба за хештег, який найбільше сподобається і не збирає лайків від радіослухачів. Ніхто не думав, що будуть батли, що люди будуть так змагатися, захищати своє місто. Мені дуже сподобалось, як ведучий, те, що патріотизм наших містян, Мукачево, Хуст, Іршава, Виноградів, всі-всі-всі, навіть от Альона Шаріпова, вони зачепили не просто місто Виноградів, вони зачепили весь Виноградівський район. Вони розповіли про кожне село, селище, чим воно відрізняється, чим воно цікаве. Навіть людина, яка могла не почути ефір, де ми зачитуємо ці коментарі, де ми їх обмірковуємо, говоримо про них. Людина, яка просто прочитала на сторінці Facebook вірш від Альони, наприклад, про Виноградівський район. Я реально б хотіла приїхати в Виноградівський район. Більше місяця учасники із всього Закарпаття змагалися за головний приз. Його вибрала радіослухачка з Виноградова Альона Шаріпова. Це був такий віршик, як реп. Повністю можу, я його вже і не згадаю, але я там розповіла і про Копаню, про нашу таку, що там, якщо випити копанської води, то родяться близнята. Якщо вам не вистачає свята, то їдьте у Копаню і будуть вам близнята. Там, звичайно ж, і про проблеми, але в жартівливій формі. От у нас є проблема, да, ями на дорогах. От зараз сніг, і разом із снігом зазвичай сходить і асфальт. Тобто і про це також йшлося, що є такі села, де немає дороги, на чернах справжній адреналін на американські горки, то ще лупина, бо справжній адреналін на дорогах з Черна і Гетиня. Альона каже, що змагатися у конкурсі і складати вірші у жартівливому жанрі про своє місто та край було неважко, бо кожен учасник з міста, яке він представляв, заслуговував на увагу. А найзавзятішим конкурентом виявився радіослухач із Мукачева, але все ж таки підкорився дівчині з Виноградова, яка й отримала головний приз – шубу та прописку радіо «Закарпаття ФМ». Ну, були й батли, вам скажу. Було цікаво. Це було неважко, але це було цікаво. Коли вже вступив зі мною у батл Михайло Микита, ми там також обґрунтовували, яке місто найкраще. І я йому доказувала, що у нас дівчата самі гарні виноградові. Я думаю, ви як справжній корінний виноградівець це також можете підтвердити, що наші дівчата найгарніші. Він мені стверджував, що все ж таки мукачівські дівчата гарніші. Ось і так на цьому фоні у нас виникли такі цікаві батли. На Виноградівщині багато шанувальників рідної хвилі Закарпаття ФМ. Для своїх постійних радіослухачів ведуча Варуня Говоруня підготувала приємні сюрпризи – кружки з логотипом рідної радіохвилі. Чашку радіо Закарпаття. Як добре бути вдома? Ну, дійсно, вдома я вдома. Місто Виноградів найкраще, я рахую. А я якраз поставлю собі на робочому місці і буде в мене чашечка, зі що я чай випити. На цьому конкурси і вікторини в ефірі рідної радіохвилі Закарпаття ФМ і її ведучі не завершують. Вони вже оголосили про початок розіграшу до Дня закоханих на 14 лютого до Дня Валентина. Переможець вікторини отримає турпутівку для романтичної подорожі на двох.